Анастасія Ковальчук – перша жінка України, що отримала звання заслуженого майстра спорту з більярду. Чемпіонка світу з більярдного спорту, майстер міжнародного класу. Нині магістрантка факультету фізичної культури та спорту Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Напередодні Міжнародного жіночого дня вона розповіла, як ламає стереотип, що більярд – не жіночий спорт, і зіграла партію з ректором Володимиром Онищенком. У меня были такие партии, которые по 2 часа, одна партия только. А самый долгий мой матч был 6 часов на чемпионате мира. И через 15 минут мне пришлось становиться и играть еще один матч. Спортивний корпус університету відкрили рівно рік тому. Але за цей час є вже чимало спортивних перемог. Клуб спортивного більярду діє з моменту відкриття. А займаються тут і студенти, і викладачі. Анастасія є студенткою 5-го курсу, магістрантка. Вона є неодноразовою чемпіонкою світу, Європи, України і веде секцію з більярдного спорту. Рік тому у нас була створена жіноча команда, яка дебютувала у цьому році і має гарний, чудовий результат. Я щиро вітаю усіх жінок з святом весни. Хочеться побажати вам кохання, посмішок, успіхів у житті і, безумовно, всім студенткам, які навчаються в нашому університеті, успіхів у навчанні, всім науково-педагогічним працівникам, жінкам, успіхів в реалізації своїх наукових і творчих планів і задумів. Коли поруч розумна, креативна і успішна жінка, тоді нам, чоловікам, легше досягати успіху і робити все для подальшого розвитку як нашого національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, так і нашої держави в цілому. До більярда я займалась бальними танцями. И меня сюда привел мой партнер по бальным танцам. Вот. Ну и получается так, что я начала заниматься бильярдом и бросила эти танцы. Сейчас я возглавляю Федерацию бильярдного спорта в Полтавской области. Занимаюсь развитием этого вида спорта. Также учусь на магистратуре в Полтавской политехнике имени Юрия Кондратюка. И возглавляю здесь секцию бильярда. Учим преподавателей, студентов в этот прекрасный вид спорта. Збірна команда науково-педагогічних працівників університету стала чемпіоном України серед закладів вищої освіти. Студентська команда дебютувала на 2-му місці, але у рейтингу жінок-гравців наші студентки стали чемпіонками України. Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка створює найкращі умови для реалізації талантів.